Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». У студії для вас працює Габріела Іванчов. На календарі середа, екватор робочого тижня, 28 серпня. Далі у випуску ви дізнаєтеся, яким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Посмертні нагороди вшанували загиблих воїнів. Тренінг для ВПО – ментальна підтримка. Скільки вартує зібрати дитину до школи? Вартість канцелярії? Дбають про благоустрій, покращують рідну громаду. Далекобійна ракета «Дрон Паляниця» коштує менше 1 мільйона доларів, повідомив очільник Мінцифри Михайло Федоров. На його думку, використання нової зброї зможе змінити правила гри. Федоров не став розкривати дальність та об'єми виробництва ракети-дрона, однак зазначив, що бере участь у проєктах з розробки української зброї з кінця 2022 року. Наразі військові звертаються до приватного сектору, щоб знизити витрати на виробництво паляниці. В актовій залі ректорату УЖНУ вшанували загиблих воїнів 33-ї окремої механізованої бригади. Під час зустрічі представники бригади нагородили рідних полеглих воїнів відзнаками командира військової частини. Подробиці у наступному сюжеті. Надійний чоловік, найкращий тато. Завжди позитивний, готовий допомогти. Він мав відкриту душу та велике серце. Саме таким згадує Тетяна Назарова свого коханого чоловіка Віктора. І досі не може повірити, що його вже немає в живих. Пішов воювати за своїх дітей, за свою державу, за мене, щоб ми жили мирно, без війни, у вільній країні, щоб діти зростали. Не плачу. Віктор пішов служити зв'язківцем ще у квітні 2022 року. У віці 32 років 7 липня 2024 року під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку обірвалося його життя. Він боровся за незалежність України, доки билося його серце. За відвагу посмертно нагороджений відзнакою. У цьому залі ректорату УЖНУ зібралися близькі та рідні військових 33-ї окремої механізованої бригади, які, на жаль, віддали своє життя за мир в Україні. Під час зустрічі представники бригади нагородили рідних полеглих героїв відзнаками командира військової частини з нагоди Дня пам'яті загиблих захисників України. 33-я бригада створена на території Ужгородщини. Її воїни захищали Україну на різних напрямках фронту. І починаючи з контрнаступальних дій, які проводилися в районі Запорізької області, бригада виконувала завдання до січня місяця 2024 року. Відповідно, перекинули вже бригаду на напрямок Донецький, Східний. Не скажу, що він для нас був важкий чи, можливо, трошки легший, але на східному напрямку ми до сих пір вміло, героїчно отримуємо східну ділянку оборони фронту. Разом з духовнослужителями присутні помолилися за душі загиблих у Великій війні. Вшанували героїв нашого часу хвилиною мовчання. Військових є символом мужності, сили волі та готовності стояти за свою країну, кажуть представники влади. Обов'язок всіх громадян держави – пам'ятати, якою ціною Україна виборює свою свободу та суверенність. Ми маємо це цінити, ці маленькі городи – це тільки пам'ять, визнання того, що робили наші герої. Дивлячись в очі смерті, вони боролися до кінця, захищаючи нас, захищаючи нашу державу, захищаючи своїх дітей, майбутнє покоління. Слава нашим героям, слава Україні! Дякую! Немає слів розради, втіхи, які б ми сьогодні вам могли сказати. Але ми дякуємо вам за те, що ваші рідні зробили все можливе, щоб наша держава сьогодні була, існувала і продовжувала працювати. Церемонія вшанування пам'яті загиблих героїв стала ще одним нагадуванням про високу ціну, яку Україна платить за свою свободу та незалежність. Герої не вмирають. Пам'ять про їх подвиг житиме вічно. Далі у нашій програмі не залишаємо без уваги наступне повідомлення.
Робоча група щодо законопроєкту уряду про підвищення податків погодила збільшення військового збору з доходів українців з 1,5% до 5%. Для ФОПів третьої групи ведуть збір у розмірі 1%. Про це повідомив голова фінансового комітету Ради Данило Гетьманцев. Гетьманцев повідомив, що військовий збір буде спрямовуватися через спецфонд виключно на фінансування ЗСУ. За його даними, 1% військового збору для юросіб на єдиному податку третьої групи прибрали. Водночас збільшення податку податок на прибуток банків з 20% до 50% виключили через категоричну позицію Мінфіну та НБУ, повідомив Гетьманцев. Народний депутат від «Слуги народу» повідомив, що в результаті змін до проєкту у поточному році планований ресурс у 125 мільярдів гривень розтанув до 31 мільярда гривень. Гетьманцев оприлюднив розрахунки Мінфіну, за якими збільшення військового збору з доходів українців з 1,5% до 5% у 2024 році дасть бюджету 27,3 мільярда гривень, у 2025 році 107,7 мільярдів гривень. Крім того, 1% з доходів ФОПів третьої групи у наступному році отримують 5,9 мільярдів гривень. Від початку повномасштабного вторгнення працівники Державного бюро розслідувань відкрили 408 кримінальних проваджень, які пов'язані із роботою територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Про це повідомила прес-служба ДБР. За даними правоохоронців, наразі повідомлено про підозру 73 особам. До суду направлено 37 обвинувачень щодо 61 особи. До того ж, обвинувальний вирок вже отримали 10 осіб. Вже доведені судом суми одержаної неправомірної вигоди під час махінацій у ТЦК становлять 114 мільйонів гривень. Установлено збитків на суму 19 мільйонів гривень, з яких завдяки зусиллям ДБР відшкодовано 6,5 мільйона гривень, зазначили у ДБР. Також суди заарештували майно фігурантів на суму 264 мільйони гривень. ДБР розслідує понад 400 кримінальних проваджень за фактами зловживань посадовців ТЦК. За запитом Державного бюро розслідувань, Інтерпол оголосив у міжнародний розшук колишнього начальника Головного управління внутрішньої безпеки Служби безпеки України. 26 серпня 2024 року червоне оповіщення опубліковане в обліках Генерального секретаріату Інтерполу. Серед іншого, ДБР підозрює колишнього посадовця в Шахрайському за володінні понад 3,2 мільйона гривень під час перебування на посаді керівника державного підприємства протягом 2019-2021 років. Екс-генерал СБУ затримали 7 червня 2022 року під час спроби потрапити із Сербії до Північної Македонії у транспортному засобі, у якому було 592 тисячі євро, 120 тисяч доларів США та два дорогоцінні камені. Розслідування триває. У Мукачеві у Центрі життєстійкості щотижня проводять психологічний тренінг для переселенців та всіх охочих. Дитячі психологи займаються з найменшими учасниками, поки їхні мами можуть відпочити та провести час у приємній атмосфері. Подробиці за мить. Цікаві ігри та рухунки для дітей. Один одному в долоні. Артемчик, ось так, да. На який сигнал? На сигнал один. Один. Заняття з метафоричними картами для батьків. Ну що, тягнемо, да? Давайте ми з вами загадаємо кожен своє бажання. Загадаємо бажання і спробуємо. У Мукачеві у Центрі життєстійкості щотижня проводять психологічний тренінг для переселенців та всіх охочих. З метою ознайомлення вимушено переміщених осіб з новою місцевістю та аби допомогти інтегруватися в суспільство. Коли проводяться у нас заходи для дітей, то ми намагаємося робити так, щоб паралельно йшов захід для батьків або осіб, які опікуються дітьми. Тобто займати цей час також корисними справами. Вони спілкуються, поки діти, дітей своя тематика заходу, дорослі займаються з психологом або з фахівцем соціальної роботи з такими напрямками, як самодопомога плюс, арт-терапія. Мета тренінгового заняття – емоційне розвантаження, формування психологічної стійкості дітей та дорослих, вміння долати тривогу і паніку. Крім цього, є ще один дуже важливий напрямок – це підтримка фахівців, які працюють людина з людиною.
Тобто це перші ланки, це поліцейські, це фахівці соціальної роботи, це також медичні працівники, освітяни. І ми сподіваємось, що також буде запит і від них на проведення заходів. Марія серед тих, хто відвідує майже кожне заняття. Дівчинка каже, тут знайшла друзів. Сьогодні говорили про тему про школу, про шкільні предмети та що ми, які школи бувають в різних странах. Мені більше подобалося, як ми грали в «Угадай, де предмет схований». Мені це дуже подобалось. Пані Оксана нещодавно приїхала до Мукачева. Під час тренінгу вона обрала теми, які наразі хоче вирішити разом з фахівцем. Знаходимо правильні для себе відповіді на свої внутрішні запитання по картам, по відповідям психолога. Ми ходимо сюди групами, п'ємо чай, каву, відпочиваємо від постійної домашньої рутини. Проєкт здійснюється за ініціативи Міністерства соціальної політики та підтримується всеукраїнською програмою ментального здоров'я «Ти як», яка ініційована першою леді України Оленою Зеленською. Перша леді України Олена Зеленська разом з командою своєї фундації відвідала кемп психосоціальної підтримки дітей на Закарпатті. Табір організував благодійний фонд «Голоси дітей», а профінансувала фундація Олени Зеленської, повідомила прес-служба Офісу президента у вівторок ввечері. Діти, які особисто знають, що таке війна, не повинні залишатися наодинці зі своїм досвідом і переживаннями. Сьогодні ми на власні очі побачили, як команда кемпу підтримує дітей психологічно, а також розвиває творчі, спортивні і інтелектуальні таланти кожного. І найголовніше, що це допомагає їм переключитися та віднайти в собі сили, сказала перша леді. Зазначено, що впродовж літа в кемпі відпочили 184 дитини, зокрема з прифронтових і деокупованих територій, які внаслідок російської агресії втратили батьків, діти військових. У голосному кемпі змогли побувати юні українці з Дніпропетровської, Харківської, Миколаївської, Сумської, Запорізької, Донецької та Луганської областей. Повідомляється, що Олена Зеленська провела спільне заняття для дітей з психологом, а також відвідала майстер-клас з малювання та заняття з протимінної безпеки від партнерів фундації. Ця організація також долучилася до проведення занять у таборі «Артек Буковель», де фундація організувала відпочинок для 1500 дітей з великих прийомних родин. З річницею рідне місце на своїй офіційній сторінці вітає народний депутат України Владислав Поляк. 762 роки – це дуже поважна цифра. Наш Виноградів – свідок зміни епох, країн, очевидець воїн і відбудов. Це земля, що дала життя десяткам знаних у світі людей. Це місто славних синів і дочок, які гідно, мужньо і самовіддано сьогодні творять історію незалежної України на полі бою з окупантом. Щоб дім міг жити, щоб був наповнений щастям, у ньому повинні жити люди. Тому Виноградів смиренно чекає додому кожного і кожну, хто зараз на передовій, щоб дарувати свою любов, затишок і безпеку. З днем народження, рідне місто, написав нардеп. Ляльки-мотанки, авторські з тканини, кераміки та дерева. Понад 100 ляльок майстринць усієї України зібрали в експозиційному залі Закарпатського музею архітектури та побуту. Там стартувала виставка «Натхненні лялькою». Детальніше про експонати розкажуть мої колеги. Це в нас дві жіночки, одна слобожаночка, ось така, а це закарпатка. Це дві жінки, які із зовсім різні і такі схожі. В них одне серце, яке б'ється і переживає за всіх тих, хто віддає зараз своє життя за нашу перемогу. Цих ляльок пані Олина майструвала майже місяць. Одна з них – слобожанка, інша – закарпатка. Відрізнити їх можна за костюмами, в які вбрала їх майстриня. Жінка родом із Харківщини. На Закарпатті проживає з часу повномасштабної війни. Тут почала творити, а своїх ляльок вже третій рік поспіль приносить на виставку «Натхненні лялькою». Мотанка для мене не просто як лялька. Мотанка дала мені сил, наснаги, дала мені розвитку моєї творчості і допомогла у ці важкі часи пережити все те, що
з нами робиться. Цього року виставка «Натхнення лялькою» об'єднала майже півсотні майстрів з усієї України. Представили понад сотню ляльок. Наразі виставка вже переросла до міжнародного рівня. Маємо майстрині, які щорічно пересилають нам свої роботи, власне, за кордону. Основна мета цієї виставки, яку ми на початку цього проєкту ставили, тобто 6 років тому, це збереження цієї традиції народного лялькарства, його популяризація. Ляльки-мотанки, авторські, дерева, тканини, кераміки – всі вони виконані у різних техніках. І одяг у кожної відповідний. Є різні. Є з намітками, ну, в даному випадку це намітка. Є з хустками, є з такими закарпатськими віночками, корона, як вона називається, тобто на різний смак. Мотанки – це є символ України, і дехто хоче сказати, що такої нації немає, так от нам треба показувати, що навпаки така нація є, і її відроджувати в таких автентичних різних способах. Відвідувачі виставки мали нагоду дізнатися більше про лялькарське мистецтво України, особисто переконатися, що і мотанка може бути витвором мистецтва. Цього року виставка ляльок відбулася вже вшосте, а побачити вироби українських майстринь кожен охочий зможе ще цілий місяць. В Україні планують побудувати нову атомну електростанцію в Черкаській області на місці недобудованої Чигиринської АЕС, повідомляє прес-служба «Енергоатома». Об'єкт передбачає зведення 4 нових енергоблоків і відновлення сусіднього селища Орбіта, щоб перетворити його на сучасне містечко, схоже на Южноукраїнськ або Вараш. Точні терміни реалізації поки не визначені, але стратегія України і збільшення потужностей у сфері енергосистеми розрахована до 2050 року. Раніше на Хмельницькій АЕС розпочалося будівництво енергоблоків номер 5 і номер 6 за американською технологією. Ужгород посідає третє місце в Україні за вартістю квартир на вторинному ринку. Середня ціна однокімнатної квартири в місті становить 55 тисяч доларів. Дорожчі квартири коштують лише у Києві та Львові. На первинному ринку новобудови Ужгород посідає четверте місце з ціною 45 тисяч доларів за однокімнатну квартиру. 47 жителів Мукачівської громади отримують на лікування понад 1 мільйон гривень. Сьогодні на виконкомі ухвалили рішення про надання матеріальної підтримки важкохворим жителям громади. Як пише Мукачівська міська рада, допомогу отримують 47 людей на суму 1 мільйон 18 тисяч гривень. Це підтримка мукачівців при лікуванні важких недуг та у складних життєвих обставинах, які вони самі не в змозі подолати. Найбільша сума, яку виділили сьогодні – 167 тисяч гривень житель Мукачева. Вже наступного тижня школярі всієї країни розпочнуть навчальний рік. Батьки вже активно збирають своїх учнів до школи. Наші журналісти вирішили дізнатися, скільки цьогоріч вартує набір школяра та що основне потрібно придбати для навчання. Подробиці у наступному сюжеті. Вже зовсім скоро школярів з усієї країни підуть до школи. Це Іван. Скоро він піде до першого класу. Сьогодні разом з ним ми збиратимемося до школи і дізнаємося, скільки вартує зібрати першокласника до початку майбутнього навчального року. Зошити, ручки, пенал, олівці, щоденник та різні канцелярські вироби – все це потрібно школярам для того, аби якісно здобувати освіту. Сьогодні на ринку представлено багато товарів, тому кожен здатен обрати щось собі до смаку та згідно своїх фінансів. Розпочинаємо збір з портфелю. В середньому його вартість стартує за 750 гривень до 2,5 тисяч гривень. Це стосується портфелів з ортопедичною спинкою. У нас є акційні для старших діток від 500 гривень, теж хорошої якості, просто старіші модельки, і до 1000 гривень приблизно. Це з нових дуже стильних моделів. А якщо говоримо на перші-четверті класи, то рюкзачки всі вибирають ортопедичні. Цього року, хоч в країні інфляція, в нас значно дешевші ціни, навіть ніж в перший рік війни. Тобто від 600 гривень можна вибрати якісний ортопедичний прошитий рюкзачок. І до 1300 гривень це ми маємо цього року акційні модельки, які зазвичай 2500-2600 в магазинах коштують. Тобто це такі всім відомі бренди, там з дуже гарною якостю.
Під час вибору портфеля батьки в першу чергу звертають увагу на здоров'я та безпеку дітей. Беруть до уваги вагу ранця, наявність ортопедичної спинки і світловідбиваючих елементів. Якщо це перший, четвертий клас, якщо в батьків достатній бюджет, то, звісно, більшість батьків хочуть обрати ортопедичний якісний рюкзак для своїх діток. Вибирають по розміру. Маленькі дітки, хто худенькі, трошечки тонкіші, вибирають маленькі розміри рюкзачків, і хто трошки вищий з діток, то вибирають. Вибирають, щоб рюкзак гарно дивився на дитині, щоб не було смішно, щоб не була маленька дитинка худенька з великим рюкзаком і навпаки. І всі звертають увагу на спинку, щоб спинка була ортопедична, щоб не кривила осанку, щоб гарні широкі лямочки були, щоб тут було з'єднувач, щоб не тягло дитинці спину. Ортопедична дитину не припарює абсолютно, що йде. Дитина спокійно собі носить воздух у спині, йде, спина не мокра. А якщо от спортивний, там вже більш такий, то класичний для більш дорослих дітей. Далі потрібно обрати канцелярію, зошити, ручки та інше шкільне приладдя. Пані Влада розповідає про цінову політику. Трошки подорожали, відколи почалася війна, буквально на 2-3 гривні. Від 7 до 28 гривень – це самі товсті зошити для старших класників. Приблизно 500-700 гривень на дитинку, щоб укомплектувати, починаючи зошити ручки, циркулі, лінійки і зошити, обкладинки, і закінчуючи таким, якщо потрібно щось на малювання, на працю. Загалом, щоб зібрати дитину до школи, батькам потрібно витратити в середньому 2000 гривень. Наголошуємо, що в цю суму входить мінімальний набір канцелярських виробів. Якщо ми виберемо трошки дорожчий якісний рюкзак, то це в основному 2200, це на перший клас, да. Якщо виберемо такий якийсь кращої якості рюкзачок, то ми можемо взяти, наприклад, такий дуже гарний з барбікою. Якщо підберемо сюди якийсь гарний фірмовий пенал, різні види. Понад 280 гривень – це найдорожчий варіант. І якщо так почнемо формувати, у середньому по 5 зошитів, 5 клітинка, 5 лінійочка, то це десь виходить така цінова політика. Зараз трошки менше купляють батьки, тому що більшість даються в школі і залишають все у боксах. І тому трошечки лише докуповують батьки, небагато. Пані Іванна розповідає, купляла згідно списку, що надіслали з закладу освіти, де здобуватиме знання її син Іван. Першочергово купуються зошити, олівці прості, так як вони ручками ще не користуються, лінійка, пенал, сумка, ланчбокс, термос. Скидували списочок, що, що першочергово, що саме необхідне. Батьки розповідають, що зважаючи на ситуацію в Україні, підготувати дітей до навчального року не сильно б'є по сімейному бюджету. Як сказати, дорого. В залежності від того, де купляти. Якщо так десь на ринку, то воно буде дороже, а якщо піти на склад. Ми особисто скуповувалися на складі. Збирали ми двох, у нас два учні. У мене хлопчик старший йде зараз у 8 клас, і Полінка йде у 4 клас. Я би не сказав, що дуже дорого. По 2000 на кожного. Це не враховуючи рюкзачка, що ми зараз тільки хочемо купити рюкзачок. У сина ще з прошлого року рюкзачок. Якось так приходиться економити. Б'є, звісно, по карману б'є. Треба думати, треба якось економити. Так купляється, щоб по мінімуму, раз на перший семестр, а далі, бо дійсно все дорого. Тож не лише зібрати в школу дитину, а й думати про те, що цілий семестр. Дитину треба кожен день ще й в школу з чимось відправити. Десь 2,5-3 тисячі, так по мінімуму буде. То лише по мінімуму. Без я не рахую одяг, не рахую обув. На інфографіці ви можете побачити загальну вартість стартового набору першокласника. Купити по 5 зошитів, клітинку та косу лінійку можна до 100 гривень, а щоденник придбати від 25 гривень. Дитячий пенал та кілька відділень можна придбати від 125 гривень. Можна також обрати вже зібрані набори. Наприклад, канцелярський набір школяра можна купити за 430 гривень. До нього, зокрема, входять кольорові олівці, ручки, фарби, фломастери, пензлики, пластилін тощо.
Найбільше витрат забирає на себе шкільний одяг – від 1930 гривень для дівчинки та 1830 гривень для хлопчика. За ці кошти можна придбати брюки, взуття, гольфик, блузку або сорочку, піджак та спідничку для дівчинки. Вранці 25 серпня до поліції надійшло повідомлення від жительки села Лозищина про зникнення з гаражного приміщення її автомобіля «Пежо». Правоохоронці встановили, що близько 3-ї години ночі до гаражного приміщення потерпілої проникли двоє невідомих осіб. Згодом вдалося встановити, що це були 16-річний та 19-річний односельці жінки. Зловмисники зірвали навісний замок на двері гаражу, виштовхали з приміщення автомобіль заявниці, завели авто та поїхали на ньому у невідомому напрямку. Вже за декілька кілометрів від місця злочину фігуранти не впоралися з керуванням та з'їхали на викраденому авто в кювет, де зрештою покинули пошкоджений транспортний засіб. Поліцейські оперативно розшукали зловмисників, розповіли у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Співробітники СБУ викрали мешканця Берегівського району, який допомагав чоловікам призивного віку покинути територію України в обхід пунктів пропуску. Зловмисник забезпечував призивникам трансфер до кордону та підказував маршрути для його прихованого перетину. Вартість послуги становила 14 тисяч доларів за двох клієнтів. За оперативними даними, за цією схемою він щомісяця переправляв близько 30 осіб. Закарпатця затримали під час чергової спроби переправити двох чоловіків і оголосили йому про підозру. Як йдеться в повідомленні, близько 10-ї години на трасі М-06 Київ-Чоп поблизу села Барвінок патрульні зупинили водія, який, рухаючись на авто БМВ, порушив швидкісний режим. Під час спілкування поліцейські виявили в кармані чи ознаки наркотичного сп'яніння, тому одразу запропонували йому пройти огляд на стан сп'яніння у лікаря-нарколога. Проте чоловік відмовився. На порушника склали адміністративні матеріали за частиною 3 статті 130 повторно протягом року керування транспортом засобом у стані сп'яніння та частиною 5 статті 126 повторно протягом року керування транспортним засобом особою, позбавленою права керування транспортним засобом та частиною 1 статті 122 порушення правил швидкісного режиму КУПАП України. Сума штрафів становить понад 90 тисяч гривень. Замок Канківщина на Виноградівщині прибрали волонтери. Це студенти, працівники місцевого управління туризму і культури та небайдужі містяни. Також вдалося відновити інтерактивну дошку, де туристи можуть побачити, як виглядала історична споруда у первозданному вигляді. Детальніше про ініціативу молоді розкажуть мої колеги. Замок Канківщина на Виноградівщині поприбирали волонтери. До прибирання історичної спадщини долучилися студенти, працівники місцевого управління культури і туризму та небайдужі містяни. Це наша вже друга така подібна екоакція. Щиро вдячний всім за долучення до сьогоднішнього заходу. Перший заход наш проходив у парку Перені, також історична пам'ятка. Сьогодні ми на замку Канків. Окремо хочу особисто від себе подякувати Євгенії Чемердовській, приватній підприємці, яка сьогодні реставрувала одну з місцевих інсталяцій. Це інтерактивна дошка на замку Канків, яку ми можемо прямо тут побачити. Дякую всім тим, хто підтримує наші ініціативи та долучається до наших заходів. Молодь активно долучається до таких заходів. Учасники акції кажуть, такою ініціативою хочуть популяризувати маловідомі пам'ятки краю, а також нагадати людям, що потрібно прибирати за собою. Сьогодні ми долучилися до ініціативи прибирання історичної пам'ятки нашого міста, замку Канків. Сьогодні ми косили, стрили і долучаємо молодь до нашої ініціативи. Також у рамках екоакції вдалося відновити інтерактивну дошку, яку 3 роки тому було пошкоджено. Тепер гості міста зможуть побачити, як виглядала історична споруда у первозданному вигляді. На території руїн замку було встановлено інтерактивну дошку. Це практично можна було з певного ракурсу побачити, як виглядав замок Канків до руйнації. Молодь звернулася у відділ культури та туризму Виноградівської міської ради про те, що спільними зусиллями, щоб допомогти і реставрувати дану інтерактивну дошку. Подібна акція проведена за ініціативи небайдужої молоді міста та у рамках рішення виконкому від 24 лютого 2024 року. Я дуже вдячний молоді за те, що проявляють ініціативу у збереженні культурної спадщини. І, звичайно, і сьогодні
згідно рішення виконкому від 24 лютого 2024 року про проведення благоустрою міста, територіальної громади всієї Виноградівської. І в рамках цього відбуваються такі акції по очистці, санітарній очистці. Загалом до акції долучилося понад десяток місцевих жителів. Організатори кажуть, такі заходи проводитимуть і надалі. Таким повідомленням завершую випуск новин середи. Дякую за увагу. В студії для вас працювала Габріела Іванчев. Бажаємо вам мирного вечора і тільки хороших новин. На все добре!